І всім доброго вівторного ранку! Оскільки саме зараз люди прокидаються від святкової зимової сплячки, саме час розповісти вам декілька ефективних порад, як продуктивно та ефективно розпланувати свій день. Поїхали! Отож, перше, змініться від телефонного рабства. Знаєте, занадто багато людей занадто багато часу приділяють своїм телефонам. Вибачте за тавтологію. Отож, відкиньте свої телефони та комп'ютери назад, щоб бути попереду. До речі, є багато додатків для самих же телефонів, як вилікуватись від них. Наприклад, це є Forest, у ньому ви садите дерево. Протягом 30 хвилин, наприклад, як ви наставите, ви садите дерево, воно виростає, якщо ви не доторкаєтесь до нього. Якщо доторкнетеся, то це дерево просто засохне, і це дуже мотивуюче. Другим додатком, про який я вам розкажу, це YouBhind. Я не знаю, як це правильно вимовляється. Отож, у ньому ви висліджуєте, скільки часу ви просиділи в інтернеті або в телефоні загалом. І знаєте, інколи ці цифри шокують. Друге – складання списків. Досить багато людей нехтують цим, але, як то кажуть, не плануючи нічого, ви тим самим плануєте свою невдачу. Виходячи з цього, ми можемо з певністю сказати, що якщо ми нічого не плануватимемо, ми будемо невдахами. Отже, заведіть собі якийсь милий щоденник, який ви захочете щось записувати і який надихатиме вас на звершення нових цілей. Для мене це є оцей друг, який допомагає планувати мій день. І якщо ви хочете відео про нього, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Отже, третє. Візьміть всі свої планери, календарі, сядьте і визначіть головні справи, які будуть для вас пріоритетами по годинах. І тоді ви точно знатимете, скільки часу у вас залишиться для прогулянки з друзями або щоб почитати. Четверте. Ставтеся до свого часу як до власних грошей. Уявімо, що кожна хвилина нашого життя коштуватиме вам 1 гривню. А тепер уявіть, скільки грошей таких ви витрачаєте кожного дня. Цифри будуть вражаючі. П'яте, і, мабуть, найголовніше – перестаньте лінитися. Оскільки ми люди знаємо, який великий наш людський потенціал, і ми знаємо, на що ми спроможні, але є одне але – ми ліниві. Отож, побийте свою лінь, зробіть так, щоб вона з вами не спілкувалася, і це буде добре, адже ви зможете йти до своєї мети. Знаєте, я прочитала таку дуже гарну цитату у блозі Анастасії Кей: «Dreams don't work unless you do». Мрії працюють тільки тоді, коли працюєш ти. Отож, працюйте над собою. Бажаю вам продуктивних і ефективних буднів. Па-па!